У цьому відео для медичних працівників йдеться про мішок Аmbu, який використовується, коли прохідність дихальних шляхів порушена. Мішок Аmbu використовується для вентиляції пацієнтів, коли прохідності дихальних шляхів порушена, коли пацієнти мають дихальну недостатність та потребують підтримки для забезпечення дихання, або як інструмент для попередньої оксигенації перед інтубацією. Його часто використовують у поєднанні з орофарангеальними чи назофарангеальними повітроводами, які ми обговоримо далі. Мішок Аmbu також можна використовувати з оротрахеальною інтубацією або з ларингеальною маскою, коли апарати штучної вентиляції легень недоступні. Зараз ми покажемо, як використовується мішок Аmbu. При використанні мішка Аmbu можуть бути залучені одна або дві особи. Маска має щільно прилягати до обличчя. Загострений кінець маски має знаходитись над носом, а вигнутий кінець – під нижньою губою. Ви також можете провести потрійний прийом Сафара або вивести нижню шелепу вперед, якщо необхідно покращити прохідність дихальних шляхів. Між маскою і шкірою не повинно бути щілин. Коли мішок Аmbu використовує одна людина, то вона повинна встати біля голови пацієнта, щоб досягти належної герметизації за допомогою техніки печатка ECE. Ви розташуєте великий і вказівний пальці так, щоб утворилася літера «С» над маскою. Великим пальцем притисніть спинку носа, вказівним пальцем – нижню частину маски біля рота, а середнім, безіменним пальцями і мізинцем утворіть «І». І притисніть нижню щелепу догори та до маски. Слідкуйте за підйомом грудної клітки при кожному вдиху та за потіванням маски при видиху. У разі використання мішка Аmbu двома особами, саме досвідчений медик має працювати з маскою, тому що щільне прилягання маски є найскладнішим завданням. Після досягнення щільного та належного прилягання маски до обличчя пацієнта, друга особа, яка надає допомогу, може плавно стискати мішок, поки грудна клітка не почне підійматися. Пам'ятайте, що пацієнти повинні обережно вентилюватися за допомогою мішка Аmbu, щоб уникнути волютравми та або баротравми. Частота має бути приблизно 10-12 вдихів за хвилину. Дякуємо за перегляд цього відео про використання мішка Аmbu. Обов'язково подивіться інші наші відео про додаткові засоби для забезпечення прохідності дихальних шляхів та інші відеоролики з конкретними діями для фахівців із громадської безпеки.